глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. $37 000 хабара взяв начальник обласного управління Державної фіскальної служби. Як затримували чоловіка? 20 тернополян прийшли під управління Нацполіції з плакатами «Сьогодні вони, завтра ми». Чого вимагали? Випустити під домашній арешт водія, який у липні збив 8-річного хлопця в селі Прошова, просив його адвокат. Що вирішив суд? Тернопіль і ще 6 районів області. З понеділка, 7 вересня, у червоній зоні. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповів міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. І надалі в червоній зоні залишатимуться Чортків, Бережани та Бережанський район. Нагадаю, що відповідно до вимог цієї зони мали б закрити школи, призупинити рух громадського транспорту та роботу ресторанів. Також, згідно з рішенням комісії, в області жоден район не відповідає показникам жовтої чи зеленої зон. До помаранчевої карантинної зони увійде Борщівський, Зборівський, Підгаєцький, Підволочиський та Шумський райони, які наразі у жовтій зоні. Також у помаранчевій залишатимуться Заліщицький, Збаразький, Козівський, Лановецький райони. Із зеленої до помаранчевої також потрапив Кременецький район. За словами обласного епідеміолога Володимира Паничева, у помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація, мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. На хабарі $37 000. Сьогодні затримали начальника обласного управління Державної фіскальної служби та заступника начальника відділу цього управління. Чоловіків затримали в Тернополі одразу після отримання грошей, розповіла речниця Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Більше про це дивіться. Зараз ми знаходимося на вулиці Купчинського. Позаду мене відбувається затримання. Тут присутні працівники Служби безпеки України і Державного бюро розслідувань. Коментувати нам ситуацію на місці вони відмовилися. Очевидці, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповіли, що бачили. Я не бачу до кінця. Накрили машиною з грішми. З магазину і всі тільки все, що побачили. Я не знаю, тут вже все стояло, коли йшов. Хвилин 40 вже. Затримання посадовців нам телефоном прокоментувала речниця Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. За вказані кошти посадовці ДФС обіцяли уникнути кримінальної відповідальності громадянину. І наразі проводяться першочергові слідчі та інші процесуальні дії. Також вирішується питання щодо повідомлення затримання про підозру та направлення до суду клопотань про обрання запобіжних заходів. На жаль, скільки тривала операція та перші якісь висновки ми не можемо назвати, це таємниця розслідування. Поки наразі це вся інформація на сьогодні. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми пішли до обласного управління фіскальної служби. Там нам сказали, що ситуацію може прокоментувати заступник начальника управління Юрій Парило, але наразі він у відпустці, тому коментар ми не отримали. Також звернулися за коментарем до адвоката одного з затриманих Анатолія Подковського. Він сказав, що прокоментувати ситуацію не може, оскільки немає часу, бо тривають слідчі дії. Не допустити ув'язнення 16 членів Нацкорпусу, яких підозрюють в обстрілі автобуса під Харковом, і перевірити, чи є на Тернопільщині громадська організація «Патріоти за життя». З такими вимогами під управління Нацполіції прийшли сьогодні 20 тернополян. Так долучилися до всеукраїнської акції «Захист країни – не злочин», каже співорганізатор Роман Нечвидюк. Чи отримали відповідь поліції? Дивіться. Захист України – не злочин! Захист України – не злочин! Сьогодні вони, завтра ми. СБУ, МВС, працюйте! З такими плакатами під відділ Нацполіції прийшли учасники акції. Звернення до поліцейських прочитав один із організаторів Дмитро Сорока. Наші вимоги наступні. Припинити переслідування українських патріотів, ветеранів та волонтерів. Провести перевірку діяльності злочинного угрупування «Патріоти за життя» в Тернопільській області на предмет наявності в їхніх діях складу злочину. Це звернення мають віддати начальнику Нацполіції області Олександру Богомолу, розповідає співорганізатор Роман Нечвидюк.
Начальник, за його словами, інформацію від учасників має передати міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. Мета акції – це, по-перше, привернути увагу до цієї проблеми, адже в ЗМІ це описали так, що патріоти розстріляли автобус з бойовиками, хоча цього насправді цього не було. Там були побиті вікна, як ми бачили по відео, ніхто нічого не стріляв, бо патріотів не було зброї. Зброї мали от якраз бойовики, які їхали в автобусі з колорадською стрічкою і з прапором Росії. Я бачив це безпосередньо в інтернеті на фотографіях, на зображеннях, а також від учасників тих подій, які самі це описували і говорили, мали ми з ними контакт. Мене обурило те, що колаборанти, такі терористи та тітушня їздить вільно, взагалі є в Україні, навіть партія може вільно агітувати та бути в Верховній Раді. Власне, мені це не байдуже, тому я сьогодні прийшов підтримати цю акцію, підтримати патріотів. Звернення забрав черговий. Зв'язано з харківськими подіями, так? Так. Буде виконано. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Порушень під час акції поліцейські не зафіксували, розповів заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За словами Романа Нечведюка, такі ж акції провели ще в приблизно 50 містах України. На підтримку затриманих вийшли і в Харкові. Заступник начальника поліції Харківщини Сергій Чиж сказав, що слідство у цій справі ще триває. І зараз поліція встановлює усіх учасників подій під люботином. Ми зараз проводимо ряд слідчих дій, комплекс негласних слідчих розшукових дій. Кримінальна поліція працює. Слідство для того, щоб поліція надала принципову оцінку всім учасникам даної події. Незалежно від політичних партій, громадських організацій. На відео ми бачимо там до 50 чоловік. Це кадри, відзняті 27 серпня неподалік Харкова. Тоді до лікарні невідкладної допомоги медики забрали 4 чоловіків, повідомив директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. У пацієнтів були забої, травми від гумових куль та бейсбольних бит, сказав Забашта. Травмовані члени організації «Патріоти за життя», повідомив голова Харківського осередку опозиційної платформи «За життя» Андрій Лесик. За словами нардепа, від опозиційної платформи «За життя» Іллі Киви на автобус напали представники Нацкорпусу та полку «Азов». Представники Нацкорпусу до нападу не причетні, так каже голова Нацкорпусу Андрій Білецький. Зараз усі 16 підозрюваних арештовані на 2 місяці без права вийти під заставу. Адвокати оскаржують взяття під варту підозрюваних, апеляції подали сьогодні, повідомив захисник арештованих Євген Самойлов. 3 жителів Тернопільщини померли від ускладнень коронавірусу за минулу добу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за цей тиждень померли вже 8 осіб. Серед померлих за вчора жінка віком 70 років з міста Тернополя, у якої ситуація була ускладнена цукровим діабетом, інсультом та серцево-судинними захворюваннями. Жінка 52 років з Борщівського району, якої теж ковід протікав на фоні хронічних захворювань, а саме на цукровий діабет та серцево-судинну патологію і, на жаль, надлишкову вагу. Жінка 82 років з Шумського району, яка теж мала проблеми серцево-судинні, а так само онкологічні. Це ще раз підкреслює, що групою ризику посмертності лишаються люди старшого віку, особливо ті, у кого є супутні і хронічні захворювання. Загалом в області 79 летальних випадків з початку пандемії, каже епідеміолог. За добу COVID-19 підтвердили в 240 жителів Тернопільщини. Це на 40 більше, ніж учора. Найбільше нових випадків інфікування у Тернополі – 72 та Тернопільському районі – 42. Найменше людей захворіли в Кременецькому та Підволочиському районах по одній людині. Як розповів Володимир Паничев, в області перевищений показник захворюваності на коронавірус за 2 тижні. Показник захворюваності за останні 14 днів на 100 тисяч складає 242,2.
Це показник, який свідчить про те, що область перетнула максимальний рівень, допустимий для помаранчевої зони. Ризик перетину цього рівня є реальним, і ризик потрапляння області до червоної зони так само є реальним. Два інші показники, за якими визначають карантинну зону регіону – наповненість ліжок і кількість тестувань на коронавірус – у нормі, каже Володимир Паничев. Вчора, за словами епідеміолога-вірусологи, методом ПЛР, який виявляє хворобу з перших днів інфікування, протестували 832 особи. Також обстежували людей методом імуноферментного аналізу, який дає змогу виявити, чи має людина імунітет до ковіду. Завчора обстежили на імуноглобулін М 43 людини, на імуноглобулін G 40 людей. Зазначу, якщо в людини виявляють імуноглобулін М, то це означає гострий процес захворювання. Якщо G, то людина перехворіла і має імунітет до вірусу. Отримано позитивні результати на імуноглобуліни G 8 чоловік. Всього за період спостереження на імуноглобуліни G обстежено 1850 чоловік з позитивною кількістю результатів 150, що є відсотком менше за одиницю і що свідчить про те, що, на жаль, поки що у населення області відсутній колективний імунітет, який би міг вплинути на перебіг епідситуації. Загалом, як розповів епідеміолог, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили в 6624 жителів. 3200 осіб вже видужали. За добу в Україні ж підтвердили 2430 нових випадків коронавірусу. Від ускладнень хвороби померли 54 людини. І це найбільша кількість померлих за день від початку пандемії, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом від початку спалаху маємо понад 128 тисяч інфікованих. Майже половина пацієнтів одужали, померли 2710, каже міністр. Водія, який у липні збив 8-річного хлопця в селі Прошова, триматимуть під вартою до 15 жовтня. Таке рішення сьогодні прийняв слідчий суддя Тернопільського міськрайонного суду Віктор Братасюк. Клопотання про продовження терміну подала слідча Тернопільського відділення поліції, розповів заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Адвокат підозрюваного просив про домашній арешт. Питання задовольнити продовжити строк вибірного заходу тримання під вартою до 15 жовтня 2020 року. Продовжити раніше визначений розмір застави. Нагадаю, розмір застави – 168 тисяч 160 гривень, розповів суддя Віктор Братасюк. Водію інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Його можуть ув'язнити від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав до 3 років. Начальник Тернопільського відділення поліції Володимир Герасимів розповів, що під час аварії від удару автомобіля велосипед 8-річного хлопця відкинуло на 15 метрів. У нього відірвалося колесо. На цих кадрах ви бачите місце, де сталося ДТП. Після аварії водія перевірили на вміст алкоголю у крові. Алкотестер показав 2,26 проміли алкоголю, що більш ніж в 10 разів перевищує норму. Мати хлопця Наталія Чорна розповіла, що зараз дитина вдома, але рухати ногами і сидіти не може. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.